Вітаю, друзі! Я Віталій Бурников. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін провів першу розмову із новим міністром оборони України Рустемом Умеровим. Ця розмова є важливою саме тому, що вона стала першим контактом американського очільника воєнного відомства з новим українським колегою. І відразу ж стала достатньо детальною і конкретною. Міністр оборони України повідомив інформацію про роботу Сполучених Штатів над безпековою допомогою для України та обмінявся поглядами з міністром про пріоритети у підтримці для термінових про потреб України та щодо потреб українських збройних сил у довгостроковій перспективі. Також, за словами міністра оборони України, було обговорено деталі майбутньої зустрічі у форматі «Рамштайн». Ця розмова є важливою ще й тому, що зараз йдуть активні перемовини про можливе постачання Україні систем «Атакамс», про що говорив у своєму інтерв'ю телевізійній компанії CNN президент України Володимир Зеленський. І, звичайно, рішення про постачання цих систем буде залежати і від позиції Міністерства оборони Сполучених Штатів. Зараз чимало американських конгресменів звертається до президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена із пропозицією поставити цю сучасну військову техніку Збройним силам України, щоб змінити те, як сьогодні відбуваються події на фронті. Із такою ж ідеєю виступає і президент України, і інші українські керівники. Володимир Зеленський у своєму інтерв'ю CNN підкреслив, що коли президент Сполучених Штатів ухвалив рішення про постачання хаймерсів для Збройних сил України, він вже змінив хід війни, і зараз Україна, звичайно, була б зацікавлена в такому ж рішенні по «Атакамс». Запитували у Володимира Зеленського в цьому інтерв'ю і про перемовини із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним. Тема цих перемовин несподівано актуалізувалася після того, як державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, відповідаючи на запитання про ймовірність перемовин між Російською Федерацією та Україною, підкреслив, що такі перемовини є можливими, якщо президент Російської Федерації Володимир Путін зацікавиться змістовною дипломацією, тобто реальною дипломацією, а не гаслами і вимогами, які фактично означають капітуляцію України. Володимир Зеленський говорить про те, що він не вірить в будь-які реальні домовленості із російським президентом Володимиром Путіним. І нагадує, що жодні спроби таких домовленостей, ані коли мова йшла про Молдову, ані коли мова йшла про Грузію, не закінчилися якимсь реальним успіхом. Чи можна домовлятися із брехуном, риторично запитує президент України. Прес-секретар президента Російської Федерації Дмитро Пісков також підкреслив, що ніяких реальних умов для перемовин з Україною у Росії зараз немає. І що будь-які перемовини Україна має розпочинати із визнання так званих територіальних реалій. Тобто ті умови, які Росія виставляла Україні для перемовин ще 18 місяців тому, не те, що не змінилися, а можна сказати, стали ще більш суровими з точки зору нових територіальних захоплень Російської Федерації. Раніше Москва хотіла, щоб Україна визнала її суверенітет над анексованим Кримом. Тепер до Криму додалися ще й Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області України. Можна запитати, чому Москва висуває такі умови, коли прекрасно знає, що жодний український президент не може піти на будь-які поступки, які будуть означати кричуще порушення Конституції України. А саме тому і висуває, що абсолютно не зацікавлено у перемовинах з Україною, що метою російського президента Володимира Путіна, і тут можна сказати, він користується підтримкою і військового, і політичного керівництва власної країни, і особливо власного населення, хворого на шовіністичний вірус, є захоплення всієї
всієї України. І тому Володимир Путін і висуває умови, які ніхто ніколи не зможе виконати, щоб продовжувати цю війну на виснаження і щоб сподіватися, що рано чи пізно його війська зможуть окупувати якісь нові українські регіони, а економічні і соціальні проблеми зруйнують саму інфраструктуру української державності. І за великим завданням американським та інші західні союзники України мають доглатати неабияких зусиль саме для підтримки української державності як такої, для підтримки Збройних сил України упродовж невизначеного часу, який Володимир Путін і відводить на продовження війни Росії проти України. Як бачимо, будь-які сигнали, які б свідчили про можливість політичного діалогу між Москвою і Києвом, не сприймаються Москвою. Про будь-яку реальну змістовну дипломатію, принаймні на нинішньому етапі, а можливо і впродовж наступних років, і мови йти не може, поки на чолі російської держави знаходиться Володимир Путін, який вірить, що Російська Федерація рано чи пізно зможе існувати у кордонах 1991 року, але не своїх кордонах, а кордонах Радянського Союзу. І на Заході вже починають розуміти, що амбіції Російської Федерації можуть розповсюджуватися не тільки на кордони Радянського Союзу, але й на сферу впливу у рамках колишньої Варшавської угоди. Не випадково ж, коли Російське Міністерство закордонних справ вимагало від Заходу гарантії безпеки, там йшлося не тільки про вето на можливість поширення НАТО за рахунок колишніх радянських республік, а й про відведення новітніх озброєнь з території тих країн, які були частиною сфери впливу Радянського Союзу після Другої світової війни. Таким чином, у зоні потенційної небезпеки і Польща, і країна Балтії, і Чехія, і Словаччина, і все це може призвести до Третьої світової війни із обміном ядерними ударами між ворогуючими сторонами. НАТО хоче продемонструвати Володимиру Путіну, що готове до боротьби з його режимом, якщо Путін вдасться до гібридної чи справжньої війни із цивілізованим світом. Саме тому, як стало відомо зараз Financial Times, на 2024 рік Блок готує найбільше з часів холодної війни командно-штабні навчання за участю аж 40 тисяч військовослужбовців. І мета цих навчань – відпрацювати відповідь НАТО на ймовірну російську агресію проти одного зі своїх членів. Таким чином можна реєструвати подальше збільшення напруженості на європейському континенті і у світі цілому. Усвідомлення політичними елітами неминучість можливої великої війни і необхідність продемонструвати російському політичному керівництву на чолі з бундюченим Володимиром Путіним, що будь-які кроки Москви будуть зустрічатися із відповіддю Заходу, що Захід не буде просто сидіти і спостерігати, як Володимир Путін разом із своїми соратниками та населенням готується до такої великої війни, метою є, якою є знищення демократичного світу як такого. Небезпека збільшується з кожним днем, і всі ми можемо стати свідками цієї небезпеки, а також учасниками тих трагічних подій, до яких вона може призвести. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні BMEA Coffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемога і миру вам. Хай щастить!